Іван Будак, житель Кривця, служив у 11-му батальйоні територіальної оборони Київська Русь. Сьогодні це 11-й окремий мотопіхотний батальйон Київська Русь. Народився 26 вересня 1985 року, неодружений. Коли розпочались бойові дії на сході країни, Іван не став ховатися за спинами інших. Не чекати, допоки вручать повістку, добровільно пішов до військкомату. Пішов я добровольцем. Добровольцем я пішов, щоб сюди ця війна не прийшла, да? Щоб ніхто з моїх знайомих, близьких, ніхто не бачив цього кошмара, який там робиться. На схід я призвав, тобто пішов добровольцем 18 травня, другу хвилю мобілізації. Відслужив я год, рік на сході. Тобто попали ми спочатку на гору Карачун, далі ми вже питалися самі пробиватися далі. Ну, наступили мінські домовленості, перемир'я. Тобто по нам пуляли, по нам градами, запускали. Нам не можна стріляти, тому що мінські договоренності. Потім, після Дебальцево, у нас відбулася ротація, нехватка, трохи загиблих було. Після ротації ми попали під Донецький аеропорт. Там закинули нас на ферму, так звану. Вона, її багато хто знає. Ніяких хороших условій. Теж під Донецьким аеропортом ми далі питалися пробиватися, але нам не дали. Тому що опять мінські договоренності 2. Опять же ж по нам стріляють. Ну, після Донецького аеропорту я демобілізувався. Нас забезпечували волонтери. От іменно волонтери нас сильно хорошо забезпечували. От в медикаментах була проблема, але що дзвонили волонтерам, да, навіть з військового комісаріату, бувало, дзвонювалися, да. По телефону це не можна було розказувати сильно, тому що висліджували. Але що привозили, передавали через волонтерів. Те, що треба, мене забезпечували. На запитання, який спогад сьогодні не полишає у спокої, Іван, довго не роздумуючи, поділився. Під час війни завжди є втрати. Так сталося, що і в нашому батальйоні не обійшлося без них. У бою загинув командир батальйону Олександр Гуменюк, відомий за позивним «Батя». Його дуже поважали підлеглі. Тому це для нас тяжка втрата, ділиться військовий. І як наставника, і як побратима, і як хорошої людини. Я з 11-го батальйону, покійний батя у нас, заводив туди, там царство небесне погиб від кулі ворожецького снайпера. Це було під Чорнухіно, Дебальцево, Чорнухіно. Серед буденних і буремних днів війни були і світлі миті. Це листи і малюнки від дітей. Ось що додавало сили йти далі, не здаватися, досягати поставленої мети. Малюнки, це саме більша піддержка, чим це харчування, чим це. Без цього можна трохи якось пару днів обійтися. А от з цим. Знаєш, що нас тут ждуть, чекають, люблять. Коли ми виходили з туди, о, найприємніший спогад. Відчуття, от, що вернулася сила духу. Ми як йшли туди, да, нас теж було, надія, що ми виб'ємо цього врага. І, виходили теж. Ну, даже більше відчуття, що ми вертаємося додому, до своїх рідних. Але що, знали, що там ще деякі хлопці і вертаються, і попідписували контракти.
повернувшись, залишилася там. Повернувшись зі сходу, Іван почав думати про майбутнє і будувати своє власне життя в іншому руслі. Переосмислив власні цінності і пріоритети. Я ось приїхав, да. У мене ставлення помінялося взагалі в житті, тому що йшов туди, да. Я йшов туди, щоб тут щось помінялося хоча б в цій державі, але приїхав, я навіть в відпуск приїжджав, зразу зрозумів, що тут нічого не помінялося. На вашу думку, коли прийде мир? Ой, коли там, в принципі, зараз зверху керують цим. Якщо б вони нам дали дозвіл, да, ми б вже границю перекрили, і до нас би вже ніхто не ліз. А зараз перемир'я, хлопці там стоять, мерзнуть, по ним стріляють, а їм не дають. Ну, як це можна назвати? Я не пойму, за що там стоять зараз. Ну, в принципі, одне, що не допускаємо їх сюди. Це одне. Коли мир прийде, коли, наверное, коли Путіна не стане, може. Можливо, якби тут ще помінялось в парламенті нашому, то тобто, цього ніхто не може знати.